Відділення останньої надії. Лікарі Інституту травматології та ортопедії спільно з волонтерами організували збір грошей на сучасне обладнання для пацієнтів з важкими травмами. Зверталися медики і до чиновників, але ті допомагати відмовляються через брак коштів у бюджеті. Тему продовжить Даніл Снісар. Відділення кістково-гнійної хірургії – єдине на усю країну. Сюди щороку із застарілими травмами потрапляють десятки військовослужбовців. Вистачає і тих, хто отримав поранення у звичайному житті. У переважній більшості це складні випадки через тривале або неправильне лікування. Спочатку забрали той дефект, де кось загнилася, потім вже після перелому поставили апарат зовнішньої фіксації. І що лікарі кажуть? Кажуть, буду ходити. Затягується таке лікування через потрапляння у рани інфекції. У деяких випадках кінцівку доводиться повністю ампутувати. З'являється гнійний процес, на них утворюється так звана біоплівка, яку практично побороти антибіотиками чи якимись іншими методами практично неможливо. І тільки ультразвуковий апарат дозволяє розрушати цю біоплівку і потім вже підвищується після цього і ефективність антибактеріальної терапії. У кістково-гнійному відділенні такого апарату немає, хоча лікарі неодноразово зверталися до чиновників профільних відомств. Але там коштів на обладнання не знайшли. Мова про ультразвуковий апарат Sonoca 190, який у спеціалізованих клініках, у всякому разі, всього світу присутні і є. По допомогу медики вирішили звернутися до волонтерів. Валерій – переселенець зі Сходу. З командою однодумців вже кілька років допомагають військовим. Він просить не показувати обличчя, аби не наражати на небезпеку родичів, які живуть на окупованих територіях. Вже п'ятий рік Центр волонтерів People's Project допомагає армії. Оскільки зараз війна перейшла в більш позиційну форму і, в принципі, потреби військових все більше і більше покриває держава, ми можемо приділити певну частину наших ресурсів саме соціальним та медичним проектам. Для них це і справді заклад останньої надії. Ціна ультразвукового апарату – 1 300 000 гривень. Волонтерський центр уже розпочав збір коштів. Зробити внесок можна на сайті центру. Фонд не бере жодної копійки з усіх внесків. Абсолютно 100% грошей потрапляють на благодійну акцію. За допомогою небайдужих волонтерам усього за кілька днів вдалося зібрати вже майже 100 000 гривень. Даніл Снісар, Сергій Мясоїдов. Новини. Телеканал «Інтер».